Юрій Войтович – батько наймолодшого євромайданівця, якого вбили у 2014-му. Назарію було 17. У кімнаті сина, каже, все лишив, як було. Ця фотографія його, то якраз він, отако, як він є в діти, так і поїхав. То третя година дня, так він такий, як є, так і поїхав цьому на Майдан. Ті шапці, курці, теж потім його на оранжереї навіть його розпізнавав. По цій курці шапки, правда, не було. По шаліку я його впізнав, бо тому що йому куля попала в лице, то там таке лице було, не можна було впізнати. Щодо колишнього бійця Беркуту, якого підозрюють у вбивстві Назарія, нині триває судовий процес. Перший рік не один суддя не хотів братися до тої справи. І один рік, можна сказати, було втратитися, але за цей рік теж і багато втратилося всяких доказових справ, так можна сказати так. Рік прийшов, і тоді вже рік, 5 років вже йде сюди. І цього року вже, можна сказати, цей рік повинен бути завершувальний рік по справі, тому що вже апеляційна сторона по обвинувачених подала апеляційний суд, і зараз вже, можна сказати, місяць часу йдуть в апеляційному суді їхнє заслуховування. Сторона обвинувачених досить сильно затягує справи, тому що їм весь час чогось бракує, то доказів мало, тому що і докази є вже, що і кулі знайшли, і кулі в тілах знайшли. Досить багато є доказів, що іменно ці беркутівці вбивали. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ. Але поки що за вбивство під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014-го веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів. Тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом, тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Найбільш критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні і їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки у цій справі. Там, чи те не проведене, той не допитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. До суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Олексій Гоман, В'ячеслав Машковський, Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному.